Доброго дня. Пропонуємо зараз перевірити зв'язок. Якщо нас гарно чути та видно, будь ласка, поставте плюсики в чаті. Дуже добре. Сьогодні будемо проводити даний вебінар. Ми вчителі Конотопської спеціалізованої школи 2-3 ступенів номер 2. Я вчитель математики Власенко Тетяна Володимирівна та моя колега вчитель теж математики Козлова Олена Миколаївна. Отже, сьогодні наш вебінар присвячений технологіям 21 століття перевернути навчання на уроках математики в 5 класі з використанням платформи GIS. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про те, що представляє собою перевернуте навчання, які його переваги, які його недоліки, а також поговоримо, як можна урізноманітнити свою діяльність за допомогою платформи GIS і таким чином ще й спростити роботу вчителя при використанні перевернутого навчання. Чому постала така проблема? Держава зараз висуває нові вимоги до підготовки здобувачів освіти. Рівень підготовки учнів, рівень їх знань і вмінь застосовувати повинен відповідати як вітчизняним, так і міжнародним стандартам. Це пов'язано з тим, що відбувається стрімкий розвиток науки, технології, відбувається інформатизація суспільства. І тому одні професії наразі починають втрачати свою актуальність, на їхнє місце приходять зовсім нові спеціальності, нові професії. І нашим учням для того, щоб бути конкурентоспроможними, необхідно вміти швидко орієнтуватися на виклики суспільства і вміти здобувати самостійно знання. Тому і саме оця технологія перевернутого навчання найкраще відповідає даним вимогам. В чому полягає перевернуте навчання? Ну, при перевернутому навчанні та частина, те, що учні роблять вдома, і те, що вони виконують на уроці, воно міняється місцями. Якщо порівняти традиційне навчання та перевернуте навчання на різних його етапах, перед початком уроку, на уроці та те, що вони виконують вдома, то при традиційному навчанні ми учні перед уроком він готується до засвоєння нової теми. Він виконує завдання попередніх тем, він повторює якийсь теоретичний матеріал, тобто готується до засвоєння нових знань на уроці. На уроці ж він сидить і пасивно слухає вчителя. При цьому ми всі знаємо, що кожна дитина має свій темп засвоєння нового матеріалу, і тому доводиться часто зупинятися, повторювати окремі моменти, щось записувати. В цей час втрачається багато часу, і на відпрацювання навичок вже залишається зовсім небагато часу. Вдома учень приходить і намагається згадати, що ж йому там розповідав вчитель. А якщо його там хтось відволікав на уроці, то він згадати це, можливо, в нього згадати це і не вийде. Тому рівень засвоєння навчального матеріалу достатньо таки на низькому рівні. Якщо говорити про перевернуте навчання, то засвоєння нового матеріалу вже відбувається вдома. Учень, переглядаючи відео, можливо, презентації, можливо, працює якийсь підручник, він готується, вже вивчає нову тему вдома. І на урок він приходить підготовлений, вмотивований, він вже знає, що він буде робити. І вчитель на початку уроку повинен обов'язково проконтролювати, що ж учні зрозуміли, що вони не зрозуміли. Можливо, це в формі бесіди, можливо, це в групах. І залишається доволі такі великі проміжок часу, коли можна відпрацьовувати вміння, навички. Діти працюють в групах, в парах.
і випрацьовують навички. Вдома залишається час не лише для того, щоб виконати такі завдання, які він бачив в класі, а можна ще і виконувати більш творчі завдання. При перевернутому навчанні змінюється роль вчителя і роль учня. Вчитель перестає бути транслятором знань, він перестає постійно повторювати один і той же матеріал по декілька разів, а він перетворюється на координатора, на організатора, на помічника учнів. Учні вже не будуть пасивними спостерігачами, а вони активно і усвідомлено засвоюють нові знання. Якщо говорити про типи перевернутого класу, ви бачите ось декілька видів, бачите, перераховані на презентації. Я поговорю про деякі з цих типів. Значить, перше – це перевернутий типовий клас. Ну, що це мається на увазі? Учні готують завдання вдома самостійно, вчитель предоставляє, пропонує їм всім однаковий матеріал, учні його працюють і в класі відпрацьовують вже знання. Якщо орієнтований на дискусію, то це більш стосується вчителів, наприклад, істориків чи мовників, коли вдома учні працюють матеріал, а в школі вчитель організовує дискусію. Сфокусована на демонстрації, ну, такий перевернутий клас більш підходить для вчителів, наприклад, фізики, хімії, вони можуть, вчитель демонструє якісь досліди, а учень потім самостійно опрацьовує матеріал. Ну, псевдоперевернутий клас – це такий клас, який можна краще застосовувати, починаючи з 5 класу, коли ми лише дітей навчаємо цій методиці навчання. Псевдоперевернутий клас – це коли учні, або якщо вчитель не впевнений, що всі учні опрацювали вдома матеріал, то тоді треба дати можливість в класі переглянути той додатковий той навчальний матеріал і потім вже відпрацьовувати навички. Ну і це ж псевдоперевернутий клас, можна, я ще раз повторюся, застосовувати при в 5 класі, коли ми навчаємо дітей ці методики. Але дуже часто його застосовувати не слід, тому що якщо учні побачили, що вдома не підготовили уроки, а в класі дали можливість переглянути, то він може на слідуючий урок прийти також не підготовлений. Ну і я ще поговорю про віртуальний перевернутий клас. Це такий клас, ну, який ми мали практично під час карантину, коли повністю учні опрацьовують самостійно матеріал навчальники, йому запропонують вчитель, а потім онлайн відбуваються консультації, індивідуальні якісь консультації і перевірка знань. Отже, як кожна технологія, перевернутий клас має свої переваги, а може мати свої і недоліки. Якщо говорити про переваги, то при перевернутому навчанні учень отримує достатньо свободи для навчання. Він може обирати свій час, свій темп роботи. І той матеріал, який вчитель йому надав, він може переглядати декілька разів. Якщо він дійшов до якогось моменту, що йому не зрозуміло, він може любимо зупинитися і знову повернутися до опрацювання цього матеріалу. Коли учень вдома починає працювати за цією методикою, то він спочатку думає, а що ж я знаю з цієї теми. Тобто це відбувається апелювання до досвіду школярів. Як я вже говорила, при цьому навчанні змінюється роль учня і вчителя. Учень стає активним, він усвідомлює,
усвідомлено засвоюваний навчальний матеріал, він іде на урок уже підготовлений, він вже знає, що він буде робити на цьому уроці. І зрозуміло, що ця методика дуже мотивує учнів. Ну і якщо повторити етапи впровадження, давайте повторимо етапи впровадження цього навчання, значить, для того, щоб впровадити цю методику, спочатку вчитель повинен доволі велику частину часу виділити на те, щоб підготувати матеріал. По-перше, цей матеріал повинен бути цікавим. Якщо це презентація чи відеофайли, відеоуроки, вони повинні тривати дуже довго, ну, десь до 10 хвилин, адже увага учнів буде втрачатися, і не кожен учень зможе переглянути ці відеоматеріали до кінця. Цей все матеріал потрібно буде розмістити десь на хмарі, на блозі, дати учням на попередньому уроці, дати учням, змотивувати учнів, дати або задачу якусь, або дати якісь запитання, які б заохотили дітей виконувати і переглядати той матеріал, який запропонував вчитель. Ну і учні далі опрацьовують цей матеріал і, приходячи на урок, виконують практичні завдання. Обов'язково в кінці кожного уроку потрібно зробити контроль знань, наскільки учні засвоїли ту чи іншу тему. Але це навчання має також і свої недоліки. Ну, що можна сказати про недоліки? Те, що, по-перше, може, і це трапляється так, що не всі учні прийшли з підготовленим домашнім завданням. Тобто для цього можуть бути різні причини. Або не схотів, або хворів, або не працювала та силка, тобто відбувалася якась, так би мовити, дезінформація. Тобто не спрацювала силка, не працював інтернет, не було світла. Ну, причин може бути багато. Тому треба це також враховувати і вміти швидко перебудувати урок так, щоб дати можливість, от те, що я говорила, псевдоперевернути клас, дати можливість дітям переглянути навчальний матеріал. Ну і що ще? Не завжди, якщо на уроці учень може зразу задати якесь питання вчителю, то при перевернутому навчанні у учня буде виникати це питання якесь з того чи іншого теми. Але задати його зразу, почути відразу відповідь учень не зможе. Тому треба якимось чином також домовитись з дітьми, щоб вони, можливо, в Вайбері, можливо, ще десь на блозі задавали питання, для цього визначити якийсь певний час. Ще я говорила, що дуже багато часу треба для того, щоб підготувати матеріал. Але ці всі проблеми можна дещо зменшити, якщо, наприклад, застосовувати таку платформу як GEOS, яка дозволяє як урізноманітнити роботу учнів, так і спростити роботу вчителя. Про неї більш детальніше подумить моя колега, будь ласка. Ну, взагалі, вперше, принцип перевернутого навчання почали ще використовувати в 2007 році в США. В українських школах також можна впроваджувати дану технологію, і для цього не потрібно самостійно створювати контент, оскільки є інтерактивна платформа GEOS для вивчення математики. Актуальну шкільну програму для 5-9 класів учителі методисти перетворили на інтерактивні уроки з анімованими відеопоясненнями, опорними конспектами і схемами, інтерактивними тестами і практичними завданнями. Щоб дитині дійсно було цікаво вивчати математику, матеріал підібраний так, щоб він був зрозумілий та максимально прощений.
Значить, на даній платформі у нас розміщуються матеріали для вивчення математики. Це 5-6 клас та 7 по 9 алгебра та геометрія. Платформа GEOS – це сучасна платформа для організації змішаного навчання математики, що має гриф Міністерства освіти і науки України. Тобто всі матеріали, які розміщені на даній платформі, відповідають чинній програмі математики. Дана платформа пропонує інтерактивне відео, ну, відео з поясненням нового матеріалу, опорні схеми – це так званий опорний конспект, що допомагає усвідомити зв'язки між поняттями, про які йшла мова в лекції. Розв'язані типові задачі, що є прикладом і орієнтиром для учнів. Завдання в тестовій формі, завдання на відповідності. За допомогою таких завдань учні одразу звикають до формату ДПА та ЗНО. Завдання на пошук помилок. Такі завдання сприяють розвитку критичного мислення учнів. Завдання на встановлення порядку дій. Учні мають частинами, як пазлами, зібрати в правильному порядку розв'язання задач. Завдання на ведення відповіді, також такі завдання є і на ДПА, і на ЗНО, та блок прикладних задач. Такі задачі нам учням показують застосування вивченого на практиці. Платформа є платною, в кінці я про це більш детально розкажу. Дана платформа є гейміфікованою. Ну, наприклад, за кожне зроблене завдання учні отримують бали, які потім відображаються в особистому електронному кабінеті. Таким чином, кожен має змогу відслідковувати та контролювати поточний стан свого віртуального рахунку, а також самостійно вирішувати, що з ним робити, чи накопичувати, чи витрачати. Відповідно до цієї кількості балів, учень може потрапити в топ-рейтинг. Якщо він потрапляє в топ-20, то його зможуть побачити інші зареєстровані учасники даної платформи. Екстра життя. Такі життя можна отримати, ну, в принципі, будь-де. І при перегляді відеоролика, можливо, десь якісь завдання вони сховані. Для чого таке екстра життя потрібне? Ну, якщо учень хоче повторно пройти урок, набрати більшу кількість балів, то якщо в нього є дане екстра життя, він його використає і матиме можливість набрати більшу кількість балів. Так, наступна можливість гейміфікації – це придбання та прокачування аватарки. Платформа GEOS дає можливість перевтілюватися залежно від настрою та балансу віртуального гаманця. Кожна аватарка має свою ціну, за яку її можна відкрити. Отримання бейджів. За певні досягнення відкриваються певні бейджі. Наприклад, якщо учень буде займатися 3 дні поспіль, то він отримає бейдж старанно. Ну, тепер я б хотіла більш детально зупинитися саме на курсі математики 5 класу. Значить, математика 5 класу у нас тут поділяється на 5 тем. Кожна тема поділяється на певну кількість уроків. Коли тільки учень відкриває якусь тему, то учню пропонується пройти вхідне тестування. Для чого таке тестування потрібне? Ну, можливо, він вже десь щось чув з цієї теми раніше, можливо, самостійно вивчав. І одразу він зможе побачити свій результат. Вхідне тестування буде складатися з 10 тестових запитань. За кожне запитання є певна кількість балів. Так, отже, коли ми відкриваємо тему, у нас спочатку йде вхідне тестування. Потім, ну, наприклад, дана тема прикладна математика, вона розвивається на 2 уроки. І є фінальне тестування. Воно поки що закрите. Воно відкриється учню тоді, коли він пройде всі уроки. І, відповідно, коли він пройде фінальне тестування, він зможе порівняти свої результати з тими, які він отримав при вхідному тестуванні. Ну, наприклад, я оберу урок середньоарифметичний. Якщо ми говоримо про перевернуте навчання, то перед самим уроком на попередньому уроці учня я вдома задам, наприклад, переглянути відеолекцію з поясненням нового матеріалу, опрацювати опорні схеми та розглянути приклади розв'язування найбільш таких типових завдань. Отже, почнемо з відеолекції. Зараз я пропоную переглянути фрагмент відео.
щоб ви просто побачили, що воно собою являє. Середнє арифметичне, середнє значення величини. Ми сурікати полюбляємо ящерок. Вони такі смачні. Позавчора вдалося зловити 3. Вчора 4. Сьогодні 2. Тобто за 3 дні я з'їв 9 ящерок. Якщо ж 9 поділимо на 3, то знайдемо, по скільки ящерок в день я ловив у середньому. Ну, бачимо, що, наприклад, дана відеолекція йде 4 хвилини. Ну, зазвичай, дивлячись на м'яка тема, вона, в принципі, йде до 10 хвилин. Чим дуже добре, що учні можуть переглянути таке відео вдома, це тим, що в кожного учня свій темп сприймання нового матеріалу. Можливо, комусь треба декілька разів переглянути відео, на якомусь моменті зупинитися. Комусь, в принципі, достатньо одного разу. Якщо ми показуємо відео на уроці, то ну, учень не зможе ще раз його переглянути. Тому дуже добре ну, задавати саме відео, дивитися учням додому. Також іноді в учні виникає таке питання. Наприклад, вони виконали весь урок, але не набрали максимальну кількість балів. Чому це може бути? Ну, коли учень дивиться відеолекцію, відеолекція може в будь-який момент зупинитися, і учню запропонується відповісти на, ну, на деякі запитання. Якщо учень відповість правильно, він отримає певну кількість балів. Якщо ж учень взагалі, можливо, не дивився відео, пропустив його, перемотав, у нього не буде такої можливості відповісти на дане запитання. Далі йдуть опорні схеми. Це такий короткий конспект, який допомагає встановити зв'язок між поняттями, про які йшла мова у лекції. Після цього учні опрацьовують вдома приклади розв'язування таких ну, найбільш типових вправ. Тобто є завдання, є повністю розв'язання, воно для учнів доступне, зрозуміле. Тепер вже безпосередньо, наприклад, учні приходять на урок. На початку уроку взагалі ми виясняємо, чи все їм було зрозуміло вдома, чи можливо є якісь питання. При потребі я відповідаю на них. Далі для того, щоб я зрозуміла, як взагалі учні засвоювали новий матеріал вдома, чи взагалі вони його опрацьовували, можна почати урок з тесту. Тест складається з 10 запитань. Якщо учень відповідає з першої спроби правильно, він отримає, ну тут, наприклад, 40 балів. Якщо він відповідає неправильно, в нього буде ще можливість відповісти на дане запитання, але вже кількість балів буде зменшена. Так. Ну ось тут, наприклад, учень відповів, він отримає певну кількість балів. Якщо він відповів неправильно, то він, я ще раз повторюсь, має змогу відповісти на це питання ще раз. Якщо ж учень відповість на 3 питання поспіль неправильно, то платформа йому запропонує повернутися ще раз до перегляду відеопояснення нового матеріалу. Одразу, коли учні пройдуть цей тест, у мене, як вчителя, в мене є там статистика, я одразу можу побачити, хто скільки балів набрав, можливо, треба ще десь приділити якомусь питанню увагу. Так, далі йдуть завдання на встановлення відповідності. Ну, як зазвичай, є 4 завдання, 5 правильних відповідей, і учень повинен перетягнути ярлик з відповіддю до тієї задачі, до якої він є правильним. Якщо учень відповідає правильно, він отримає певну кількість балів, якщо неправильно, то платформа неправильний результат закреслить і поруч напише правильну відповідь. І учню запропонується ще раз зробити таке подібне завдання. Так, далі йдуть завдання на встановлення порядку дій. Тобто учні, ну взагалі, як в математиці, учні повинні чітко розуміти, що за чим повинні вони зробити, знати алгоритми розв'язування задач. От саме тут учень повинен прочитати умову і як пазл скласти, що за чим він робить.
Якщо він відповідає неправильно, неправильна відповідь виділяється червоним кольором, те, що на те, що він відповів правильно, виділяється зеленим. Теж, якщо учень робить багато помилок, то платформа запропонує йому ще раз зробити таке подібне завдання. І завдання, які теж дуже учням подобаються, зазвичай це завдання на знаходження помилки. Вони люблять, ну, шукати інших, в розв'язанні інших помилків, хоча іноді вони можуть свої навіть і не помічати. Теж учень повинен вказати перший рядок, в якому зроблена помилка. Якщо він відповість неправильно, платформа його виправить. Ну і останній вид завдань – це ведення відповіді. Ну, тут вже треба дивитися по уроку. Якщо в нас є час на уроці, то можна частину зробити на уроці такі завдання. Якщо нас не вистачає часу на всі задачі, то можна задати їм частину таких завдань до роботи. Якщо учень відповідає неправильно, так само, як і в попередніх завданнях, платформа його виправляє, і йому запропонується виконати подібне завдання. Після цього урок вважається закінченим, і учень може переглянути свою статистику. Він може побачити, яку кількість балів, за який саме вид завдання він набрав, де максимальна кількість, де не максимальна. Якщо в нього є екстра життя, про яке я раніше говорила, то він саме ці екстра життя може використати для повторного проходження уроку. Також тут можна натиснути, подивитися відповіді, і учень має змогу переглянути, де, в яких саме завданнях і де він зробив помилки, і може вдома зробити роботу над помилками. Далі, що дуже мені подобається ще на цій платформі, що тут є блок прикладних задач. Адже в учнів дуже часто виникають взагалі питання, ми вчимо математику, навіщо вона нам потрібна, де ми можемо її застосувати в своєму житті. От саме тут є такі задачі, які учні показують практичне застосування. Дані задачі є не обов'язковими, їх можна пропустити, можна повернутися до попередньої. Ну і, як і будь-де, є свої переваги та недоліки. Одна з переваг – це те, що учитель бачить, чи підготовлений до уроку учень. Одразу я можу перед уроком або безпосередньо на уроці продивитися статистику і побачити, хто яку там за яке завдання заробив кількість балів. Учитель може переглядати наперед матеріали, які хоче запропонувати учням для самостійного опрацювання. Тобто безпосередньо перед уроком, при перевернутому навчанні, я спланую, що мені треба їм задати додому, що треба з ними зробити на уроці. Ще, що дуже добре, це те, що система сама перевіряє виконані завдання учнів. Адже, як всі знають, ну, не буду говорити за інших вчителів, або вчителів математики, досить багато йде часу на перевірку завдань. Учитель може використовувати фрагменти уроку з платформи безпосередньо на уроці в класі. Тобто, ну, для цього просто потрібно, щоб був проєктор, щоб був на уроці нуль. І одним із недоліків, про який раніше запитували, це те, що доступ до платформи є платним. Ну, там є своя система, якщо, наприклад, учитель підключає клас, клас вважається, коли підключено 15 учнів, то там буде ціна зменшена. Якщо ви хочете переглянути, просто в браузері пошуку виводите, ну, наприклад, там платформа GIOS математика. І перший офіційний сайт буде, там ви зможете переглянути ціни, для кого це зацікавило. Да, це, звичайно, є, ну, такий недолік, те, що всі матеріали вони є платними, не всі батьки мають змогу заплатити і так далі. Отже, завдяки інтерактивній та гейміфікованій формі навчання ми маємо мотивовану дитину, яка хоче навчатися та виконувати вправи самостійно. Для дитини платформа GIOS – це цікава пригода, в яку учень поринає разом з кумедним сурикатом. GIOS – це мультимедійний вчитель, який проводить дітей по світу математики і пояснює взагалі, навіщо вивчати математику.
Мені як вчителю дана платформа дуже допомагає при підготовці до уроку. Система самостійно перевіряє завдання учнів, а це суттєво економить мені час. Учитель отримує доступ до статистик, може відстежувати прогрес навчання кожного учня і класу загалом та порівняти рейтинги успішності. Ми всіх вітаємо з наступним, з наступаючим навчальним роком. І яким цей рік буде, ще невідомо, але, скоріш за все, нам знову ж таки доведеться переходити до дистанційної форми навчання, тому саме перевернути навчання, а саме застосування цієї платформи дуже допоможе вчителям і урізноманітнити роботу самих учнів. І, до речі, я переб'ю, коли був карантин, коли було дистанційне навчання, доступ до цієї платформи надавався безкоштовно. Тобто, в принципі, будь-який вчитель міг безкоштовно зареєструвати свій клас і виконувати завдання, пояснювати матеріали за допомогою даної платформи. Дякуємо за увагу. На все добре. До побачення. Якщо є питання, які ще...